У ближніх до місця влучання в селах пошкоджень немає, не на камеру розповіла нам староста одного з сіл. За її словами, ударні хвилі пішли на місто. У місті на одній вулиці, майже на околиці, жителі вже вранці позбирали розбите скло. Степан Корчавний показує уламки ракети, які, каже, десятками летіли з шаленою швидкістю та свистом в його будинок. Найбільше, каже, втрапив на обійстя сусідів і добре, що нікого не зачепив. Я не спав з 3 ночі. Малих я вльох, 2 внуки. І сваху, і невістку, і жінку, а я був тут. Чоловік говорить про ударні хвилі, внаслідок яких повилітали шибки й двері. Одна, каже, була найсильніша. Десь в 4-му часу, почала 5-ї, така, що собака забіг в гараж. А в хаті, то я вже за то не кажу, де двері ті, то ті, оці десь шпінгалети, що закриваються двері, то повиривало. Шифер зірвало і повибивало наверху вікна. 1, 2, 3. І там 3, 6, і 7. Із його слів, вранці комісія з міської ради обійшла подвір'я на їхній вулиці. Вони позаписували і дзвонили, що стекло привезуть і зроблять. То я вже так і нікуди не… Я хотів їхати по пленку, кажу, але я її як забив, бо я ж кажу, у мене тут тріщина, зробив знімок. Його сусід Михайло, каже, по допомогу не звертається, самотужки все підремонтує. Фронтонна зона. Три вікна, 4, там 5. Двері. Там двері вибило в літню кухню. Дорогу краще встановити таким людям літнім. Михайло каже, вибухало прямо над їхнім будинком і його 3 дітей дуже налякалися. Дуже сильно. За його словами, як тільки почулися звуки вибухів, усі швидко побігли в льох. Там і сиділи, доки не закінчилася тривога. Ця міська вулиця та найближчі до об'єкту влучання села розташовані за кілька кілометрів від місця нічної атаки росіян. До місця влучання на Хмельниччині внаслідок нічної масованої російської атаки наближатися нам не дозволили. Як і не дозволили вказувати точну локацію цього місця. Про удар по військовому об'єкту йшлося в ранковому повідомленні в телеграм-каналі обласної військової адміністрації. Вночі російські війська вдарили по об'єктах Хмельниччини. Один з них військовий. Тривають роботи з локалізації пожеж на складах паливно-мастильних матеріалів та зберігання бойових матеріальних цінностей. Виведено з ладу 5 літальних апаратів. Більше офіційної інформації протягом дня ми не отримували. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.